Профспілки б'ють на сполох. Через економію державних коштів профспілкові організації області бояться, що бюджетники залишаться без доплат. Дефіцит в бюджетній сфері складає близько 30 мільйонів гривень. Для того, щоб працівники отримували хоча б зарплату, вже ухвалили низку законів, які скорочують додаткові доплати. Та освітян і медиків подібні розпорядження не влаштують. І вони готові боротися за свої надбавки. Профспілкові організації, які представляють інтереси бюджетників, вже подали позови до суду із вимогою відмінити міністерські розпорядження. Свої дії аргументують тим, що новоприйняті закони порушують їх конституційні права. Подібні методи спротиву вже почали готувати і в сусідніх областях. Ми вже останні 3-4 роки живемо в умовах бюджетного голоду. Щороку, на кінець року, 2-3 місяці, нам не вистачає коштів на життя, на продовження роботи галузей. Не говорячи вже про енергоносії і інші там обслуговуючі справи, як просто елементарно не вистачає на зарплату.